Всім велике вітання. Ми знову з вами. Це Взбірна, канал Взбірна. Він поновлює свою роботу. І я виходжу з машини. Ви, напевно, чудово знаєте мою машину. Її в Києві знають вже дуже добре на всіх постах. На цій машині я, Микола Васильков, займаюся гуманітарною діяльністю. Ми організували штаб картопляних військ «Реставратор». Він у нас на Печерську. Я вас зараз з ним ознайомлю, а також розкажу про те, хто із відомих спортовців живе зараз в Києві. Футболісти, баскетболісти, гімнасти, хто чим займається і як ми з ними комунікуємо. Це наша велика комора, в якій ми зберігаємо речі. Дитячі, жіночі, взуття. Тут є навіть, я розвертаю камеру, памперси. Подивіться, який у мене склад памперсів. Різних розмірів, від першого до сьомого, здається, що такі є. Футболки, надувні матраци, рушники, котячий корм, дитячі суміші, дитяче харчування, предмети гігієни, аптечки, господи. Ну, коротше, тут всього сюди. Ми приймаємо переселенців, які зараз тимчасово опинилися без своїх домівок, опинилися без своїх речей, опинилися просто, як починають заново життя. Вони приходять партіями, пачками, ми їх тут годуємо, і вони обирають собі одяг і предмети першої необхідності, а їм потрібно часто в ряди годи майже все, починаючи від щіток і пасти, і закінчуючи, постіллю, всіми предметами взуття і одягу, їм потрібно все. І навіть тут у мене був разом зі мною Слава Медведенко, теж волонтерів у нашому штабі картопляних військ «Реставратор». Але сам Слава Медведенко має застосунок. Він займається тим, що тримає цілий пост територіальної оборони. Я в один файний день в цей період війни в Києві до нього з'їздив. І подивіться, як у нього там все цікаво, дуже облаштовано. Так, це склад посту тероборони на, не скажу де, на лівому березі. Слава Медведенко замість баскетбольного екіпірування носить АК. АК у тебе? Ну так, да, прийшлося, бачиш. Прийшлося взяти, хоча і не люблю ці всі справи, ці всі зброю. Але время таке, винудили нас взяти зброю. We are not playing the same. No, we not looking to change. Hand on the wheel. They think we lacking the drive. Boy, you should stay in your lane. Foot on the gas. I do not care if I crash. Long as I stick to the plan. What is the plan? I cannot lie for none of you. Long as I know who I am. I'm in control. Тут, як люди виходять на чергування, вони сюди приходять. Получають зброю, розписуються, йдуть. У нас оружейка в другому місці, але тут така, як, скажімо так, перекличка проходить, робоча обстановка, пункт зв'язку у нас тут. Ясно. Наради тут у нас також проходять іноді, але зараз всі по своїм містам, по своїм пунктам, хто на блокпостах, то на інших постах. Зараз я тобі покажу наш пункт зв'язку. О, командний пункт. Всім вітанечка, дівчата. І вам вітанечка. Слава Україні. Героям слава. Козакам теж слава. Пункт зв'язку. Та через цей пункт бачиш дуже багато рацій, іде комунікація з усіма нашими підрозділами, ага, які у нас є. Так, бачу. Блокпости. Сусідні інші, райони. Так, да, сусідні райони, інші точки. Британська протиповітряна система сплечає лан, да? Ні, це... Схоже на неї. Вона там якось газова. Так, це твій кабінет, Слава, правильно я розумію? Мій кабінет тут. Ну, не знаю, це кабінет загальних потреб, скажімо. О, хочеш прикол? Міна? Ні, ну...
Міна. Слава Медведенко сідає у своєму кабінеті. Трохи не сідається, да? Ти ж бачиш? Я теж пішла. Це наш пункт самооборони, який ми з самого початку війни зорганізувалися. Бо у нас тут, розумієш, яка? У нас тут дуже висока ступінь місцевих, ну, свідомості у місцевих жителів. Бо ми вже закалені в боях в боротьбі з забудовниками, і тому у нас дуже швидко вийшло зорганізуватися. Ти вже бачив, що ми тут зробили, і штаб у нас є, і пункт зв'язку, і медпункт, і пункт харчування, де бійці харчуються. Також є пункт відпочинку, де бійці можуть перепочити. Ну, тобто, все в своїй мірі ми так зробили і зорганізувалися, розподілили функції між собою. Кожен займається своїм ділом. Так що наш район, на якому на секундочку 45 тисяч проживаючих людей. І я вважаю, що ми дуже класно зорганізувалися. Ми на себе взяли функцію поліції, по суті, і що ми не відволікаємо, не відтягуємо ресурс, який може поліція і військові можуть десь задіяти на фронті і зробити там і нашу країну і звільнити від окупантів. Твоя дружина Оленька, вона зараз тут координатор. Координатор зв'язку. Я також координатор, скажімо так, між ланками медіа. Також я ходжу чергую на стратегічну точку, не буду казати яку. Угу. Ну так, координатор. Ти маєш досвід поводження зі зброєю? Так, маю. А звідки він у тебе? Я сам пройшов курси, у мене є своя зареєстрована зброя, так що... Ну, але тепер у тебе вже автомат АК. Так, да, мені видали отаку, от прийшлось, бачиш, що зробити. Ну, от прийшлось війна, прийшлось взяти зброю зовсім іншу. Можеш розібрати? Да, але в мене не буде все так швидко. Ухе, це робиться ізі. Бачиш? У тебе бойові тут набої, правильно? Ну, звісно, дивись. Бачиш? Угу. Ти бачиш? Мої друзі-спортовці, які не в Києві, теж роблять дуже багато. Стаховський, наприклад, відомий тенісист, він зараз на фронті, він ЗСУшник, він встигає і побути на своїх змінах, на ротаціях, не може бути і не на фронті, але в тих частинах, куди його спрямовує начальство, а також він допомагає активно своєю діяльністю, своєю згуртовною діяльністю. Він контактує з Ребром, контактує з Шевченком, вони збирають кошти, він роздає теж допомогу, привозить морозиво дітям, все встигає людина. Андрій Шевченко, я з ним на зв'язку, можливо, кожного дня. Я передаю Андрію Шевченку від такі великі запити, які не можу тут осягнути і реалізувати сам. Наприклад, запит від Охмадиту. Там реально ліків вони попросили приблизно на півмільйони еврів. Андрій Шевченко зібрав це уже майже до кінця через за допомогою своїх каналів. Це не тільки гроші, це не тільки кошти, які він вкладає сам, він долучив до цього Зінченка, але це ще самі ліки, які важко знайти. Він знайшов половину в Британії, в Англії, а половину знайшов в Італії. Мені дзвонили вже від посла Італії Мельника. Вони вже готові передати першу партію, вона прийде спочатку в Польщу, там вже буде наша логістика за допомогою Миколи Шпаковського, їх переправлять сюди на наш хаб в Україні, і далі ми отримуємо її тут, і вже урочисто відвеземо на Ахмадит, ми там контактуємо з Нечмедом, там реально дуже все потрібно, так само, як потрібно військовому шпиталю, якому ми шукаємо зараз кисневі балони, а також передаємо багато того, чого у нас немає, але дають наші партнери. І, до речі, про Сашка Зінченка. Він не лише співпрацює, як я вже сказав, Шевченком у питанні гуманітарного постачання в Україну. Він з нашим іншим легіонером, Віталіком Миколенком із Евертону, організував в Британії цілого благодійного фонду.
А Ліверпуль і Манчестер – це міста, в яких виступають наші хлопці-легіонери. Вони там стоять поруч. Я поговорив з комерційним директором Сашка. І ось що він розказав про те, яку допомогу надають наші легіонери українцям там, безпосередньо, в Британії. В першу чергу я хотів би сказати огромне спасибо Великобританії, жителям Манчестера, які активно отозвались на наше сообщение о сборе средств и сборе вещей для Украины. И ты даже не представляешь, какой объем человеческой помощи и продуктов первой необходимости мы получили от людей вообще в Северной Англии и в Манчестере. Потому что у нас всего было около 150 волонтеров, абсолютно разных людей, разных профессий. Мы получили огромную помощь от пожарных, от полицейских, от врачей. Они предоставляли свои машины для транспортировки, живую силу, только чтобы загрузить фуры, и чтобы они отправились в Украину. Мы по всему Манчестеру совместно с Александром, совместно с Виталием Миколенко собрали около 25-27 фур и отправили их в Украину, в Польшу и в Словакию на помощь беженцам и помощь людям, которым нужны сейчас эти все средства первой необходимости. Это одежда, медицинские, санитарные препараты. Поэтому получилось наладить довольно хороший поток. Каждые 2-3 дня у нас уходила машина, и вот в прошлую пятницу последние вещи были отправлены как раз-таки по необходимости для жителей Украины. И сейчас мы активно очень работаем над тем, чтобы наш фонд помогал уже более точечно. Это люди, которые нуждаются в жилье, возможно, где-то. Также деткам, которые не могут играть в футбол, мы постараемся здесь помогать, кого-то устроить в клубы здесь, в премьер-лиге, потому что у меня уже был разговор и с владельцем Бернли, и с Манчестер Юнайтед, и с Манчестер Сити, с Эвертоном. Все очень отзывчивы и готовы помогать на всех фронтах, начиная с размещения, питания и заканчивая тренировками и образованием для детей, и предоставлением рабочих мест для родителей. Під час війни футбол став настільки суспільно-політичним, що ось я навіть читаю зараз новини на спортивних сайтах, і там половина не про спорт, а про військові дії. Більше того, УПЛ, Українська прем'єр-ліга, за відсутності футбольних матчів займається не безпосередньо футболом, а благочинністю. Ось послухайте, що розказує виконавчий директор цієї установи Євген Дикий. Ми намагаємося контактувати зі всіма європейськими лігами з приводу, щоб вони там надавали гуманітарну допомогу. Багато з ліг відкликнулися на це звернення. Вони співпрацюють зі своїми регіональними центрами, допомагають багато, дуже багато допомагають біженцям, які наразі опинилися на території знаходження цих ліг. Це сам в першу чергу це Польща. Вони зразу ж в перший день, коли це все розпочалася агресія Росії по відношенню до України, зразу написав мені президент екстра-клас, яка допомога з нашого боку потрібна, і ми з ним на контакті перебували. Так само Ла Ліга, так само представники Літви, Латвії, Естонії, та в принципі всі ліги дуже, так би мовити, переймаються нашою долею України в цьому, на жаль, цій війні, да, яка сталася. Тому вже Ла Ліга передала гуманітарну допомогу. Також вони створили зараз такий хаб, можна так сказати, який збирає кошти, і ці кошти йдуть на допомогу якраз біженцям, які знаходяться на території Іспанії. Тобто вони в тісній співпраці зі своїм урядом збирають кошти і направляють їх саме на нужди та допомогу нашим біженцям з території України. Крім цього, і також, як ви знаєте, напевно, створений координаційний центр УАВ, який теж дуже багато проводить зараз роботи, контактує також зі всіма міжнародними федераціями, національними асоціаціями з УЄФА, з ФІФА. Створені на території України багато центрів для допомоги біженців, так би мовити, хаби, в принципі, в території всіх великих обласних центрів. Тому я також входжу до цього координаційного центру УАВ,
і разом координуємо всю роботу і, може, повторюсь, да, там намагаємося робити користь своїми силами, своїми можливостями. Крім цього, також коштами співробітників ОПЛ ми придбали шоломи, бронежилети, які передали на потреби нашим хлопцям. Зараз передали кілька дронів на передову в Запорізькому напрямку. Я так поспішаю, тому що не встигаю за подіями. Ось у Києві вже відбувся перший футбольний матч. Його організували Віктор Хлуст та Віктор Леоненко. Це матч між збірною ветеранів футболу та збірною ЗСУ, реальними вояками. І це вже не прояв якоїсь благодійності або збору коштів. Це показ того, демонстрація того, що все обов'язково повернеться до колишнього життя. Футболісти, поліція. Як це справа? Я жінок з камерою. Ну що, живий? Блін, ти знаєш, як, блядь, от це от, може, воно не зовсім правильно, але, тим не менше, якийсь, може бути, там, не минутне, там, на полтора часа якесь відлічення, футбол як-то заставляє, не заставляє, вірніше, от цього невозможно, блядь, зараз абстрагуватися, але, тим не менше, як-то продовжувати жити треба. Это тем более необходимо сейчас и людям, и нашим збройним силам, нашим, блядь, парням, которые, знаешь, как, в принципе, воюют сейчас за всех нас, за весь мир. Ты в Киеве, да? Да. Я никуда не уезжал, да, семью увозил. Понятно, что... А куда въехать? А ясно, да. Самое главное, когда знаешь, что свои там смог вывести в безопасность. Ты тоже сейчас, сын вернулся. О! Я вас вітаю. Салютую, да. Молодежь, потом молодежь подтягивается. Молодежь. Да. Будешь играть? Да. Олежка, как твои справы рассказать? Да сейчас, как у всех, живем понемножку. Ты знаешь, Леоненко спрашивает, что он лучший футболист за тебя. Ось мне он три еще задает. Ладно, пусть хоть пять раз. Что с ним делать, поясни. О? Так. Вот. Что с ним делать? Будем голосование делать? Да нет, зачем голосование? А он собирается сделать такую тему. Пусть считает, пусть считает. Ему так нравится, пусть считает. Он считает, что ты недостаточно швидкий, понимаешь? Ну, правильно. А он уже вообще не ходит. Доброе, Олеж, я тебя не отвлекать сейчас. Начнем с твоего друга. Али, ЗСУ, салют. Как твои справы? Короче. Нормально? А ты бачишь? Слово Мирили одеваются в найки. Да, давайте. Синьо? Синьо. Да, вот в этот найк. Одевайте синьо. За яку ти збірну грати? Що? За яку ти збірну грати? За ЗСУ чи? За ветерана. За ветерана. А за ЗСУ та не зможеш? Та я за любих можу зіграти. І за зборну. Всі формі вже, давай за ЗСУ. Що ти кажеш? Я за ветерана, за ветерана. Як тобі вдалося організувати цю ситуацію? А це треба сказати вам ще спасибо воєнним. І Алієву теж спасибо. Так що як? Я надіюсь, що зробимо сьогодні праздник. Алієва поставити на один тайм на ЗСУ грати. Я думаю, що він не согласиться. Знаєш, якщо ЗСУ виграватиме ЗСУ, від Алієва. Ні, там просто два состава, так що він може не попасть. Салютори, як твої справи йдуть? Да, нічого, все нормально. Збираєшся грати? Якщо тренер поставить, то втором. Тренер один. Вот же. Експерт, ну да. Сьогодні да. Если так, как воюют, то у нас шансов нет. Спочатку артподготовка, потом тур и зачищение. 100%. Еще на вас чекаю все время. Про себе, а як ти проводиш час в окупації, тепер вже з деокупації? Ну, з сім'єю стараємося так як-то друг друга всі підтримувати. Поэтому, ну, такі речі, які мінімально хоча б вибратися, відвлечься, скажімо так, і підтримати ребят. Який напрямок Києва? Територіально? Так, да, ну. А, територіально, ну, я на Печерській живу, а... Стоянка там, как бы, уже сложнее, там, где...
там у тебя было, да, стояло? Я думаю, что да. Пока не знаю, там никого не могу спросить, поэтому... И пока не могу поехать по сути. Ты что они там были, когда вся тема пришла? Мысль была. 24-го поехали? Да, да. Серьезно? Ну, именно вот перед началом. И как-то была такая мысль, а потом... Ну, что-то не сложилось. Слава Богу. Скажи, ты... Фотографий нет, знаю, вот эти вся, ну, в нашем перекрестке, там заправка Кло, Сельпо, большой магазин, ну то есть там ничего нет. По своему дому не знаю ничего. Но еще недели три назад там я созванивался с соседом, он говорит, ну наша сторона вроде более-менее была, ну а что дальше уже не знаю. Ти чи не передягаєшся? Другий тайм. Ну, другий на тайм? На другий тайм, так. Да. Ну, а на розминку? Ну, я думаю, ну, скоро. Я думаю, все успію. Розкажи про своє життя-буття. Як ти в окупації? Ну що, охраняємо. Блакитні озера під контролем? Під контролем. До 4 часов дежурив сьогодні. Ти в теробороні? Ні, не в теробороні. Я в третьому запасі. А, ти в місцевій самоорганізації, так? Так, так. Самооборона це називається. Самокарна. Зброю тобі видали? Мені? Ні, у мене є. Яка? Ноги. Ноги, руки, зуби. Гристи? Я і так опасен. А, ну ти людина мирна, ти не військова. Да, ти ж служив? Ні. Служив? Як в Динамо ти служив? Це ж служба? Ну, так от, це вважається, так. Да. Ну зі зброєю ти можеш поводитися? Звісно, я в тір їжджу кожен місяць. Стріляєш? Зі з чого? З рушниці чи з пендика? Со всього. Мені все подобається. Тобто я, как бы, ну, не лівий. Ні, ну я не лівий. Послухай, Тьома, ти ж все-таки росіянин. И как бы, как ты до сей ситуации? Как говорят, если ты родился в России, это не значит, что ты россиянин. То ты цей статус хочешь скипнуть у себя? Ты теперь не россиянин? Ну как? Самое главное, кто ты здесь. Ну как ты ставишься до сей жахливой ситуации, которая осталась сейчас? Ну, как я ставлюсь, блядь? Люди гибнут. Этого бреда не должно быть, конечно, но это... Я просто себе не могу понять вообще причины, смысла вот этого тупости всей. Это очень. Я ж думаю, у тебя купа родичей в России, ты с ними змушений говорить. Я с ними общаюсь, но мы на эту тему не разговариваем, потому что им, ну как, они плачут там. А, вони все розуміють? Конечно, да? Конечно. Но конечно. Це ще добре, бо буває вже ж люди розказують, ну, нам, як я тут життя. Понимаешь, в чем дело? Дело в том, что люди, которые глупые, они смотрят телевизор, а те, кто не глупые, они анализируют. У кого есть информация. А этим дали определенный кусок. И все. Это как, знаешь, этот... Мозг – офигенная вещь, он работает всегда, от рождения и до покупки телевизора. Да. Вот и все. Так. Ты мне скажи, вот сейчас вопрос задам. Буца, вот эта, которая была, это с чемпионата молодежного мира? Нет, с юношеского, с детского турнира. С юношеского турнира? Нет, это шкиренный мяч. Нет, уже ушла. Он же хочешь, дай ей собі? Та ні. Спочатку набий, як він Камеруну. Ні, та ні. А, так. А де ще пане мапочки? Трапіж, просто їх у нього дві, щоб ти знав. Вже всі, так, чотири. А там ти спіляв, так? Спіляли, знаєш, чим опиляли шипа? Перевірте, що на час. Так. Ні, потім пілюємо вже, та він на зуб. Канал, давай спіонеримо эту буцу. Ты, бля, я уже ничего не даю. Хотя бы шипчик себе везли. Я уже хотел спилять, бля. Шипчик спиляем себе. Нет, так у него есть эта вторая там... Так тогда все возьмем. Раскручиваем. На тюрьму две. 100%. Она, знаешь, пока стояла в этом... На Олимпийском в ресторане, она же там стояла. У Олега Анатольевича было, блин. All inclusive, он года два ходил с утра. Буца расплачивался. Буца стояла за поруги, так а Буца стояла на входе под стеклом. Ну, туда приходила не с 11, а он уже 9 утра там. Скажи, что он брал в ресторане сразу? Что? Тут даже, по-моему, даже самый недальнозоркий может выходить. Что он будет? Мы давай на Федерацию футбола Камеруна відправимо. Там они там тримати бы деньги. Да, они точно, они даже по этим точно претендуют.
Якщо грають ветерани, то невдовзі повернеться і національна збірна, принаймні. Канал в збірна до того вже повністю готовий. Ну і хлопці теж. Динамо і Шахтар, які ганяють за кордоном. Хлопці підтримують себе у формі, і ми у себе на каналі прикрутили навіть уже нову рубрику. Вона називається «В збірна ток». Це такий подкаст, в якому мої колеги діляться інсайдами про те, як вони допомагають мені вести цього блога. Ось подивіться на цей наш експеримент, а у коментарях обов'язково розкажіть, чи заходить то вам. Слава Україні! Героям слава! Всім привіт! Ми організатори та модератори збірної каналу «В збірна» на Ютубі. З нами сьогодні Настя. Настя займається СММ у проєкті «В збірна» та Валера. Валера у нас головний редактор проєкту і головний творець цього проєкту. Мене звуть Антон Світличний, і я теж приймаю участь у створенні контенту для каналу «В збірна». Всім привіт, давайте я почну. Да? Мене звати Валерій Літонський, як Антон сказав. Ми тут будемо, мені здається, найкраще слово теревенити, да, про футбол. Висловлюєте власні думки, суб'єктивні завжди. Ось в футболі в українському зараз війна, да, як і в державі. Але футбол потроху починає повертатися до нас. Це добре, і добре, що збірна України скоро буде грати. Можемо вже почати про це думати, розмовляти. Буде збиратися 28 квітня і готуватися до матчів з Шотландією. Як збірна України буде готуватися до головного матчу, напевно, цього року проти Шотландії? Всі прекрасно знають, що наразі, як повідомив Андрій Павелко, УАФ веде перемовини з Федерацією футболу Італії, і, скоріш за все, Україна зіграє товариську гру з Італією. І у нас є невеличкий ексклюзив і інсайдерська інформація про те, що збірна України може зіграти в тому числі з фіналістом чемпіонату Європи, збірною Англією. Наразі переговори ведуться трьохсторонні, тому що з ініціативою проведення такого матчу виступив Олександр Зінченко та його комерційний директор Артем Рябов. Це була моя ініціатива, которую поддержала Федерация футбола Украины. Я связался с FA, с возможностью провести товарищеского матча перед матчем отборочного цикла на чемпионат мира. И такая возможность существует действительно. Мы сейчас на ранних этапах переговоров с FA. Хотя Англия непосредственно сама говорила, что она не будет проводить никаких товарищеских матчей, но мы понимаем, что это особый случай, и мы хотим сделать так, чтобы все средства пошли в пользу жителей Украины и людей, которым нужна помощь. И Англия сказала, что она готова пойти навстречу, и сейчас мы решаем все вопросы, потому что очень много точек соприкосновения, которые должны сойтись. Это Уэмбли должен быть свободным, Гаррет Саутгейт должен одобрить это решение, и FA должен утвердить все документационные вопросы вместе с Федерацией футбола Украины. Я надеюсь, что у нас все получится. Если это все получится, то это будет, скорее всего, конец мая, перед играми как раз-таки сборной Украины. Вот, и надеюсь, что все будет хорошо, и мы сможем договориться с Федерацией футбола. Я нагадаю, що після матчу з Шотландією кваліфікації ми сподіваємося, що буде один матч, якщо я не помиляюсь, 4 червня проти Уельсу. І після цього наша збірна проведе вже кваліфікацію Ліги Націй 11 червня проти збірної Вірменії, а 14 червня проти збірної Ірландії. І в нас вже є така невеличка, я не знаю, чи можна назвати це інсайтом. Ці матчі будуть проводитись на нейтральному полі. Цікаво виходить, да, за 2 тижні збірна зіграє 5 в ідеальному, да, випадку, або 4 матчі. Це як фактично ще одне євро, чемпіонат Європи, коли за такий малий проміжок часу так часто українські вболівальники зможуть побачити збірну. І мені здається, що це позитив в тому плані, що якимось чином це відволікає, да, від війни, від тих жахливих подій, які відбуваються в країні. Є якась така можливість трохи
передихнуть. Да? Так, це великий позитив, але ти знаєш, кожен позитив може перетворитися на негатив, бо зараз невідомо, в якому стані знаходяться гравці збірної України. Ми розуміємо, що у фізичній формі, у добрій фізичній формі знаходяться тільки наші легіонери. Ми знаємо, що в «Динамо» клуб, який надає більше, це все гравців у збірної України, наразі вони не в ідеальній фізичній формі. Є, звичайно, ще час, більше місяця для того, щоб підготуватися, але підготовка через призму товариських матчів і через призму, скажімо так, тренувань – це зовсім інше, ніж там офіційні матчі УПЛ та Єврокубки. Я, чесно кажучи, дуже опасаюся за результат матчу з Шотландією. Ми всі віримо в те, що за рахунок там досвіду, за рахунок якихось надзусиль, да, бо зараз я впевнений, всі гравці збірної налаштовані на дати бій. І перш за все, психологічно ми, напевно, краще готові за шотландців. Але як ви гадаєте, взагалі зараз чи варто зараз тренерському штабу збірної України звернути увагу на легіонерів, які мають ігрову практику, але раніше не визивалися до збірної? І, наприклад, звернути увагу на того ж Коноплянку, який зараз почав грати, на Зозулю, який вже давно не визивається до збірної, більше довіряти Харатіну і так далі. Ну, мабуть, в цей перелік ще варто було додати Романа Безуса, про якого, безперечно, всі говорять і говорять багато, але, на жаль, ми ще у збірні його не побачили. Тому я би ще цього футболіста додала, який також забиває, який є гравцем основного складу і отримує таку ігрову практику, як-не-як, з чим у наших футболістів зараз справді проблеми. Я вважаю, що Олександр Петраков має розширити свою карту пошуку футболістів і звернути увагу на тих же самих Коноплянко, якого ти вже назвав, Зозулю. Ну, безперечно, це Роман Безус і Ігор Харатін. До речі, Харатін, це моя, мабуть, суб'єктивна буде думка, але він відіграв файний матч у товариському матчі з «Динамо». І нагадаю, що він навіть вийшов з капітанською пов'язкою. Мені здається, що ось я, чесно кажучи, не вірю взагалі, що Коноплянко може грати в футбол на сьогодні і може допомогти збірній Україні якимось чином, ну, крім жартів, там, в роздягальні, в басейні чи в тренажерному залі. Ось, і щодо Зозулі, теж Зозулі, мені здається, він навіть сам сказав, що він зараз більше сконцентрований на волонтерській діяльності, ніж на футболі. Він там в роздягальні в туалеті домовляється про бронежилети перед тренуванням. Ну, за що йому, звичайно, велика пошана, велика подяка. Мені здається, що у нас супер-топ, не супер-топ, а гарний набір форвардів. І без Зозулі у нас є Роман Єремчук, який забив гол на Енфілді в четвертьфіналі Ліги чемпіонів. Є Беседін, який повернувся, двічі відзначився в останньому товариському матчі. Є Сікан, знову ж таки, який грає в другій Бундеслізі, виходить на заміну. Тут, знаєте, яке питання цікаве? Почали розповідати, що треба покликати Ярослава Рокицького знову до збірної, після того, як він начебто знову згадав, що він українець, да, і поїхав з петербурзького «Зеніту» з початком повномасштабної агресії Росії проти нашої держави. Зараз всі насправді говорять про Ярослава Рокицького, що він топ, що він легенда, що він класний захисник. А я, можливо, я повторюсь, але хто бачив, що він класний захисник? Хтось бачив, як він зараз грає? Хтось знає, що він зараз такий же класний футболіст, як був колись? Я не знаю. Тому і взагалі, що це тільки щодо його футбольних якостей, щодо його позиції, яка в нього, в принципі, була відсутня, яку він зробив тоді ж, коли грав в Росії. Ну, тут, мабуть, це вже заїжджена тема, тут питань немає. І я сподіваюся на патріотичність Олександра Петракова, який навіть не роздумує над тим, чи викликати Ярика Ракіцького до збірної України. Цей матч проти Шотландії і взагалі проти Уельсу і так і матч кваліфікації Ліги Націй, мені здається, тут треба більше довіряти досвідченим гравцям. А Ракіцький якраз є досвідченим гравцем збірної і українського клубу «Шахтар». Є, звичайно, проблема того, що незрозуміло трохи його
патріотичні, скажімо так, настрої, то він гімн не співає. А що тобі не зрозуміло? Поясни спочатку далі. Мені не зрозуміло, ну, по-перше, історія того, коли в його ще викликали у збірну, що він не співав гімн, потім ось ця історія з переходом у «Зеніт», вона трохи дивна для мене здавалася. Але, знову ж, все познається у порівнянні. Да? Якщо порівнювати Ракицького з Тимощуком, то це більш-менш патріот. А якщо порівнювати його з тим же Зозулею, чи Зінченком, чи, не знаю, Ярмоленком, то, ну, взагалі, напевно, не місця цьому гравцю у збірній України. І, якщо чесно, для мене ще є питання того, як гравця, який ще вчора грав у Росії, сприйматимуть у колективі збірної України, як його приймуть, чи приймуть взагалі. І чи зможе він стати не просто гравцем, який допоможе команді, а чи не стане він якраз тим тою людиною, яка принесе у команду якийсь роздор. А цього допустити не можна перед важливим матчем проти Шотландії. Чесно, я дивилася раніше матчі російських команд. Зараз я за це можу вибачитись і мені пробачить, бо я не публічна людина. Ні. Ярік, ми не пробачимо, Настя. Може, хтось і пробачить тебе, звичайно, але не ми. Ну, хіба що ви пробачите. Але Ярік, він публічна людина. Йому разом з грошима на картку приходила його відповідальність за його позицію, якої не було, в принципі. І зараз просто сказати, що він повернувся, він молодець, місце у збірній, та за що? Він обрав цю позицію, коли він грав в «Зеніті». Якщо він не залишився там на період війни, ну, то він зрозумів, що другого шансу не буде повернутися. Він повернувся, але це не заради збірної було зроблено. Це було зроблено тільки заради себе. Я теж категорично проти того, щоб в збірну викликали Ракицького, взагалі повертали його якимось чином в український футбол. Ну, типу, окей, ти там поїхав з Росії, але це не змиває всього того, що ти робив до цього. Що ти грав в Росії під час війни, бо війна ж не тільки 24 лютого, да, почалася, війна почалася в 2014 році, а ти поїхав грати за «Газпром», отримувати гроші, і тут ти, бамс, вдруг чомусь знадобився збірні. І мені здається, що, ну, по-перше, це, да, позиція, щодо якої його не можна викликати, а по-друге, мені здається, що він не особливо потрібен цій збірні, бо у нас є Микола Матвієнко, який прекрасно грав, взагалі незамінна людина в цій збірні, грає всі матчі, прекрасно грає лівого центрального захисника. Є Миколенко, який може зіграти лівого центрального захисника, який грав на цій позиції у того ж Петракова, грав на цій позиції в «Динамо Київ». Тобто це зовсім не проблема для нас позиція. Є Сирота у нас, який теж цілком адекватно грає. І тим більше ця команда, вона вже не грає цими лонгболами, якими звик грати Ракицький, правда? Його ж основна заслуга, за що його всі цінять, да? Це за довгі передачі з лівої ноги в пошуках якогось там центрального форварда. Ми граємо в більш комбінаційний футбол, і навіть за Петракова ми вже в останніх матчах з тією ж Боснією, да, ми грали в комбінаційний футбол, футбол, який звикли бачити останні роки від збірної України. Тому я думаю, що Ракицький не потрібен нашій збірні. Тобто правильно я розумію, що ми склоняємось до того, що якихось сюрпризів від списку Петракова нам очікувати не варто, що будуть більш-менш ті самі імена. Так, да, буде наша ось така збірня. Я взагалі не здивуюсь, навіть якщо, ну, якщо, дай Бог, буде без травм, да, всі будуть готові, як ось станом на зараз, то у нас матч з Шотландією цілком може вийти той самий склад, який починав гру з Боснією. Тому що, ну, всі це був склад зі всіх найсильніших гравців України на той час, і мені здається, мало що змінилося з того. Я дивився матч Шахтаря проти Олімпіакосу, і там, ну, так, на рівні виділявся Мудрик, Михайло Мудрик. І я вважаю, що зараз цей хлопець в прекрасній формі, і є дуже багато новин, що він може перейти в один із британських клубів, скоріш за все, це буде Бренфорд. І що ви думаєте з приводу Мудрика, чи зможе він зараз ось на цих порах, на всіх порах знадобитися збірній України?
100% я думаю, що він знадобиться збірній. Він буде в заявці і буде навіть, мені здається, в останню в заявці на матч сам, да, там 18 да, чи 23, скільки гравців буде заявлено на саму гру. І мені здається, що він може допомогти 100%, але скоріше як такий джокер з лави запасних, який може підсилити в другому таймі, вийти, обіграти, да, там, зробити передачу. Він дійсно в гарній формі і це підсилення для збірної. Але я думаю, починати все-таки зліва буде Циганков або Зубков, якась така більш традиційна опція для Петеркової, для збірної. Так, я 100% погоджуюсь з тим, що він зараз не стане гравцем просто з нічого основного складу. Він, якщо вийде на поле, то це 100% з лави запасних. Він зараз справді в класній формі, як вже сказали хлопці, і вже підтвердили, наскільки я знаю, те, що ним цікавиться Брентфорд. Але чисто моя суб'єктивна думка те, що зараз зарано для нього ще кудись переходити. Я би хотіла, щоб він грав у Шахтарі, грав у збірній, потроху закріпився, а через кілька років він тільки стане кращим, якщо він так і далі буде працювати. Ну, ми потрохи почали вже розмовляти про клубний футбол український, і дійсно є зараз, як ми бачимо, великий попит українського глядача і вболівальників до того, чим займаються наразі українські клуби і українська прем'єр-ліга, бо, як ви знаєте, чемпіонат поки що призупинено. І давайте послухаємо, ми поспілкувалися з виконавчим директором української прем'єр-ліги Євгеном Диким, який більше дасть нам інформації про те, що відбувається наразі з українським футболом. Ми намагаємося також контактувати з нашими європейськими партнерами, щоб вони знайшли можливість фінансової допомоги нашим футбольним клубам. Ми з допомогою профсоюзу, який очолює Гатаулін Ігор Федорович, ми звернулися до ФІФПРО з проханням, щоб вони знайшли змогу розробити механізм, це буде чи якийсь фонд, чи може на рахунок цього профсоюзу перераховувати кошти, і після цього ці кошти направити якраз на допомогу нашим футбольним клубам. Ігор Федорович вже на початку квітня провів онлайн-конференцію з представниками ФІФПРО. А за попередньою інформацією вони підтримали цю ініціативу. Наразі буде створена, ну так би мовити, робоча група, да, яка там вже узгодить ці всі механізми, які будуть там надалі використовуватися для допомоги нашим футбольним клубам. Наразі ми всі сподіваємося, що війна закінчиться якомога раніше, і вже ми знаємо всі, що УПЛ розробила два варіанти розвитку подальших подій у чемпіонату України. Один з них – це догравання чемпіонату, інший з них – це розподілення місць в таблиці турнірній вже по якимось там алгоритмом. Чи можете ви детальніше розповісти про план А і про план Б? Догравання. Так, якщо пам'ятаєте історію з коронавірусом, з COVID-19, ми були одна з перших ліг, одна з перших національних асоціацій, які продовжили саме догравання чемпіонату за спортивним принципом. І в даний час ми також не залишаємо надію, що це нам вдасться. Але останні новини, які зараз є, що дуже багато населених пунктів ще наразі, яких ситуація трошки стабілізувалася, проходить розмінування. І дуже багато вибухонебезпечних предметів виявляється. Тому все ж таки є певний ризик. Все ж таки практично кожного дня в усіх регіональних центрах України лунають повітряні тривоги. Також стадіони, які задіяні в прийомі біженців на Західній Україні, практично всі стадіони зараз є такими, так би мовити, хабами, да, де розташовуються біженці. Це і стадіон «Арена Львів», де зусиллями футбольного клубу «Шахтаря», місцевої організації Української асоціації футболу розміщені хаб для прийому біженців в Мінаї, також на їх стадіоні розташований центр для біженців. Тому от в цьому випадку є певні труднощі, щоб саме ці стадіони прийняли наші матчі. От, ну, в будь-якому разі це буде зібрання клубів, на якому це питання буде розглядатися. Бо є певні труднощі зі стадіонами, про які я сказав, да? А ще
не мала такий важний, дуже важливий момент, це логістика, яким саме чином добиратися до тих стадіонів, де будуть розміщуватися клуби, бо також на Західній Україні вона таким зараз стала центром для прийому вимушених переселенців, і в принципі всі готелі, бази відпочинку, житловий фонд дуже перенасичений, і знайти житло є досить важко. Ще ми чекаємо на рішення уряду з приводу, чи продовжиться воєнний стан в Україні, чи буде якимось чином якесь інше рішення. Це також ми маємо враховувати. Тому питання до гравання так дуже би хотілося добрати, але є певні труднощі. І також клуби, які змогли віддати своїх футболістів в оренду, вони їх віддали до 30.06. Тобто, якщо ми плануємо чемпіонат, це будуть трошки вже не ті склади, які ми бачили до 24 лютого. Практично всі легіонери зараз знаходяться за межами України. Вони підписали ці орендні угоди саме до 30.06. Тобто це буде, зі спортивної точки зору, не досить чесно по відношенню до тих клубів, які у зв'язку з цією ситуацією вимушені будуть грати без легіонерів. Також момент, який стосується розподілення, яким чином будуть розподілятися місця. У нас в регламенті є пункт, яким передбачено, що у разі виникнення якихось моментів, турнірна таблиця буде вважатися тією, яка була на момент призупинення чемпіонату. В будь-якому разі остаточне рішення все ж таки мають прийняти клуби. Бо якщо більшість клубів підтримує інший варіант розгляду, як вже також в пресі була думка з приводу 15-го туру, тобто це буде розглядати клуби, і саме клуби вирішувати, яким чином будемо підводити підсумки. Є регламентні норми, є певні, я би мовити, досвід європейських ліг, які підводили свої підсумки якраз коли був COVID-19. Тобто ми це все врахуємо і вже винесемо рішення, яке подалі потрібно буде, щоб виконавчий комітет Української асоціації футболу остаточно затвердив. Цікава історія відбулася, погодьтесь, з виїздом Шахтаря і Динамо за кордон. Тому що, як всім відомо, у нас військовозобов'язаних чоловіків віком з 18 до 60 років за кордон не випускають, але для Динамо і Шахтаря чомусь зробили виключення. Спочатку Міністерство спорту казало, що виключення буде лише для тих спортсменів, які в офіційних змаганнях беруть участь, але Динамо і Шахтар поїхали грати товариські ігри, благодійні, начебто мета в приверненні уваги до війни з Україною, війни в Україні і до завдання збирати гроші на гуманітарні потреби. Як вам здається, чи можна було випускати Динамо і Шахтар? Чи чому саме Динамо і Шахтар, а не інші клуби? Чи правильно взагалі ось така постановка питання і такі благодійні тури, які зараз влаштовують в Європі ці дві команди? Євген Дикий сказав, що жодний інший клуб до них не звертався з такою ініціативою поїхати кудись та виступати за кордоном на благодійних матчах. Та і це не дивно, бо наразі ми маємо два наших найвідоміших клуба, які можуть бути цікавими в Європі. Я дуже сумніваюся, що хтось прийде, я дуже вибачаюся, але я сумніваюся, що хтось прийде на матч, наприклад, там Барселона, умовно кажучи, Інгулець, да? Чи Манчестер Сіті, ФК Львів і так далі. Ну, Барселона, Інгулець – це був би матч знаменитий. Да, мені мрія, здається, Петрова, мрія, на, да, цей, на цей матч Петрова могло все виїхати в Барселону. Да, але я вважаю, і це моя суб'єктивна точка зору, що люди мають займатися під час війни тою справою, де вони дійсно можуть принести користь. І я, на превеликий жаль, не можу уявити, яку б користь зараз могли принести іншу футболісти Динамо чи Шахтаря. Я дуже багато чув критики і від спортивного директора Зарі, і від багатьох футболістів, і експертів.
думок, негативних думок з приводу виїзду Шахтаря і Динамо за кордон і створенню серії благодійних поєдинків. Але я розумію, що якщо б цього не було, ось я задаю собі питання, чим би займалися іншим футболісти та керівництво цих клубів, щоб принести користь Україні і українському народу? А я тобі відповім, чим можна займатися. Є приклад Андрія Богданова, гравця, колишнього гравця Динамо, нинішнього гравця Колоса, який знайшов, чим займатися в Україні, як бути корисним державі в цей час. І з іншого боку, є приклад Юрія Вернедуба, який взагалі повернувся, міг зараз спокійно тренувати футбольний клуб «Шериф» в Молдові, продовжити свою професійну діяльність, але він повернувся в Україну, захищає нашу державу в складі Збройних сил. І він якраз теж, до речі, категорично проти ось цієї історії з поїздкою Динамо і Шахтаря. Мені здається, моя думка, найглобальніша проблема не в Шахтарі, в Динамо, а в державі. Що держава створила ось цей закон, да, видала, що під час військового стану всі чоловіки мають знаходитися на території України. Але потім почалися ось ці історії з дозволами, там особливими якимись потребами і так далі. От ти кажеш, що вони можуть там принести користь за кордоном. Так, може, і інші чоловіки теж могли поїхати там працювати за кордоном і відправляти гроші на волонтерство, теж могли бути корисними. Мені здається, проблема не в тому, що Шахтар і Динамо, коротше, погані, да, що вони поїхали, а проблема в тому, що вони змогли отримати дозвіл на це в той час, коли абсолютна більшість таких самих чоловіків, як ці гравці Динамо і Шахтаря, не можуть цього зробити. Покажучи, чим той же самий ти, Валера, чи ти, Антон, гірший за фотографа чи журналіста Динамо, який зараз також поїхав туди, вони зараз також за кордоном. Чи чим вони гірші від інших фотографів наших українських, які б так само могли заробляти за кордоном гроші і відправляти їх на ЗСУ? Це питання не в тому, хто поганий, хто хороший. Тут немає, мені здається, взагалі нічого хорошого. І, як на мене, це виглядало так, ніби Динамо просто втікало, а Шахтар їх наздоганяв. І це навіть повітно в тому, що Динамо набагато раніше оголосило та про те, що вони там збираються благодійне турне зробити, що вони збирають там, що вони не збираються, що вони виїхали вже, бо вони про це не говорили. Вони поспіхом збиралися, це було помітно. Але Шахтар тут, оцей от маркетинговий хід, вони програли Шахтар Динамо, що в принципі на Шахтар не схоже. І вони, як на мене, це було спеціально, що Шахтар не готовий, абсолютно не готовий. Вони за день до того, як зібралися, вони на наступний чи за кілька днів вони зіграли матч з Олімпіакосом. Навіщо це зробити? Щоб виперти Динамо. Щоб бути першими. Вони абсолютно були не готові. Ну, це моя думка особиста. Бачите, навіть у війну, все одно Динамо і Шахтарем якось грають на випередки, да? Намагаються бігти на випередки. Але це цікава думка про те, що Шахтар наздоганяв. Мені здається, що Шахтар взагалі такий, коли побачив новини, що Динамо їде, вони такі, а що, так можна було? Чому ж ми сидимо? А ну, поїхали теж, будемо щось намагатися зробити, когось зібрати. Вони там зібрали взагалі людей, ви бачили, хто грав за Олімпіаду? Там люди якісь з Маріуполя, Насправді Сергій Палкін казав про те, що багато гравців ФК Маріуполь, які залишились на зборах у Турції ще до початку війни, вони зараз повернувся, хтось перейшов до Шахтаря, і вони зараз разом підтримують форму. Але, ну, давайте так, я не Сергій Бубка і буду все називати своїми іменами. Я не погоджуюсь з Ігорем Суркісом з приводу того, що ці матчі стануть якоюсь окрасою, чи, там, я не знаю, принесуть велику користь там українському іміджу і так далі. Це, скоріше за все, давайте казати прямо, це в першу чергу нагода для гравців збірної України, для потенційних гравців збірної України набрати хоч якусь форму. Зараз головне, щоб гравці нашої збірної, щоб гравці там Динамо, Шахтаря максимальну користь отримали під час підготовки до матчу проти Шотландії. Тому що ми розуміємо, вже ми це зрозуміли десь через 2-3 тижні після початку війни,
що все-таки український народ, український глядач потребує в якогось роду розважального контенту. І що саме, як не футбол, як не головна гра світу, да, може зараз принести для українців позитивні емоції. Мало хто зможе потрапити на сам матч. Я думаю, це буде той час, коли ми хоч на трохи зможемо забути про війну і трохи відпочити від того потоку новин, які ми сприймаємо останні 50 днів. Тому, якщо чесно, я підтримую цю ініціативу тільки через призму того, щоб гравці підготувались до матчу проти Шотландії. Отже, футбол вже повернувся. Ну, а поки що мої друзі із VBET заснували благодійну ініціативу WeCareFund, кошти з якого, з цього фонду, буде надходити до гуманітарних організацій, що займаються допомогою по Україні. Тим часом ви можете звертатися безпосередньо до мене. Якщо це Київщина або Київ, я прийду, або мої друзі, у мене на олівці близько 20 водіїв зі своїм транспортом. А якщо не в Києві, то ми передамо через наших партнерів допомогу. Обов'язково зв'язуйтеся, можете писати мені на Фейсбук, на Інстаграм, а ще неодмінно в коментарях під цим відео і в коментарях під будь-яким пабліком в збірна, тому що в збірна нарешті повертається і ознака це чого? Нашої майбутньої перемоги. Давай!